Привіт, друзі! З вами Катруся Палій. І в мене є до вас запитання. Чи вмієте та любите ви кататися на лижах? Особисто я... Привіт, друзі! З вами Катруся Палій. І маю до вас запитання. Чи вмієте та любите ви кататися на лижах? Особисто я обожнюю. Щозими ми з батьками відправляємось у гори, щоб підкорити нові траси. Але чи знали ви, що в давнину пересуватися по глибокому снігу було неможливо без спеціального спорядження, про яке ми з вами сьогодні поговоримо? Отже, для початку трішки історії. Точний час винаходу лиж і досі невідомий. Так само немає точної інформації щодо того, де і ким вони були винайдені. Але, як кажуть історики, здавна лижі були дерев'яні, виготовлялися із цільних дошок і не мали гарного вигляду. Найстаріша лижа була знайдена в болоті поблизу Хотингу у Швеції. Також існує легенда, що своїм корінням лижі сягають аж 7 тисяч років тому. На печерах були знайдені їхні зображення. Очевидно, лижі з'явилися тоді, коли людина зрозуміла, що їй треба зручний спосіб пересування по снігу. Перші ковзні лижі, які схожі на сучасні, були знайдені в 1953 році, а датою їх створення становили 13 століття. Спочатку лижі виглядали як товсті дошки, приблизно 2 метри завдовжки. В них робився маленький отвір для шкіряного ремінця, і таким чином люди могли вільно пересуватися. Що цікаво, для лиж використовували одну палицю, а не дві, як це роблять зараз. Перші палиці виготовляли з деревини або бамбуку, а завишки вони були один зріст із людиною. Пізніше лижі дещо вдосконалили і стали обтягувати їх знизу хутром лосся, аби було легше підніматися до гори. Для більшої міцності і гнучкості лижі стали виготовляти з декількох шарів деревини різних порід – берези, ясена, бука. Щоб ковзна поверхня не так швидко зношувалась, не ставала круглою і мала краще щеплення зі снігом, по краях її оббивали міцною деревиною, а згодом – металевими пластинами. Лижі стали не тільки популярними, а й модними, а це породило чимало кумедних ситуацій. Наприклад, лижниці атакували майстрів, аби вони зробили лижі не тільки для них, а й для їхніх собачок. Цікаво було подивитися, як собаки катаються на лижах. На час лижі – це насамперед вид спорту або зимове захоплення. І покращуються вони лише для того, аби лижник міг швидше їздити та маневрувати. Зовсім недавно, близько 50 років тому, почалася історія пластикових лиж. Всього за кілька років вони практично повністю витіснили зі спорту дерев'яні лижі. Це сталося завдяки меншій вазі, більшій міцності і відмінним біговим якостям. Удосконалювали і лижні палиці. Всередину кожної вставляли вугілля і глиняний гладкий стержень. З такими палицями можна було йти в мороз без рукавиць. А у мене все. З вами була Катруся Палій. Па-па!